Четвер, 3 серпня. Отже, найсвіжіший випуск телевізійних новин Миколаївщини. Я вас вітаю. Співробітниками головного управління Нацполіції Миколаївської області затримано троє з чотирьох чоловіків, яких підозрюють у скоєнні розбійного нападу на фермера з Веселинівського району. Докладніше у сюжеті. Напередодні на власному подвір'ї господаря, погрожуючи пістолетом, зв'язали та побили. З помешкання забрали золоті вироби та гроші – 150 тисяч гривень та 200 тисяч доларів США, на які фермер збирався придбати трактор. Зловмисники ще й привласнили авто господаря – Toyota Land Cruiser Prado. Майже за тиждень трьох нападників вдалося затримати. Це двоє громадян Грузії – 32 та 35 років та 50-річний миколаєвець. Під час затримання один із нападників намагався порізати собі лезом живіт, однак поліцейські вчасно його зупинили. Життю зловмисника нічого не загрожує. Місце знаходження четвертого спільника нападників встановлюється. За статтею 187 Кримінального кодексу України четвірці крадіїв загрожує позбавлення волі строком від 8 до 15 років з конфіскацією майна. Наразі тривають слідчі дії та обирається міра запобіжного заходу затриманим. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. Отже, у розпал літньої спеки у багатьох містах світу працюють водяні арки. Сьогодні перша освіжаюча конструкція з'явилась і в Миколаєві завдяки співробітникам ДСНС. На Соборній перехожі тепер можуть не тільки знизити ризик отримання сонячного або теплового удару, а й просто покращити настрій, зіпсований втомою від міської спеки. Класна задумка. Очень хорошо допомагає в такий жаркий день освіжитися. Скоріше всього, по всій Соборній треба поставити. Одно мало буде. Народу багато. Рамка підключена до пожежного гідранта і розпилює воду з кількох точок. Така собі тотальна інгаляція для всього організму. Це система охлаждення. Ну, в цьому році ми її поставили для високої жара. Поставили, щоб людям охлаждення було, щоб більш-менш прохладно було. Перша освіжаюча водяна рамка або арка з'явилася у столиці рік тому. Досвід Європи перейняли Черкаси. Там вона теж працює від гідранта. Я думаю, що це нам допоможе, тому що зараз жарко, літо, і ми так можемо, ну як сказати, покупатися, ну підійти і освіжитися одразу. Ну я думаю, що це хороша ідея, якщо, щоб не тільки, наприклад, тут було, а хоча б ще по місту десь пороставляли, щоб людям було легше в жару таку. Освіжитися у центрі Миколаєва можна з 10 ранку до 6 вечора. Працюватиме арка до 6 серпня включно. Якщо спека не спадатиме і надалі, ймовірно, система охолодження від миколаївських рятувальників працюватиме і надалі. Ганна Бадіна, Володимир Степанов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Відра ваші, вода наша. Саме під таким гаслом відбулася екологічна акція у парку «Серце міста». Представники Центральної районної адміністрації та небайдужі миколаївці спільними зусиллями організували полив дерев. Ідея акції виникла спонтанно. Спекотна погода та пожухле листя дерев спонукало містян до активних дій. Люди зібрались швидко, менше ніж за півдня. Просто захотілося допомогти вот природі пережити вот этот ужасніший отрезок жари, которая сейчас опустилась на город Миколаєво, как на южный город, в принципе. Посмотрел на деревья, которые под администрацией, мы их там поливаем с очередностью 3 раза в неделю, и посмотрел на другую сторону, как бы, ну, все как-то очень-то появилось как бы чувство такое, ну, о том, что мы как бы теряем красивый вид нашего парка. Валентина Вишнева дізналась про акцію через соціальні мережі. Ідея допомогти рідному парку жінці дуже сподобалась. Вона всіма силами підтримувала активістів та відстоювала акцію на теренах Фейсбуку. А я так горжусь этим, как будто я к этому имею отношение, что вот какой у нас здесь уголок такой прекрасный создали. Ну, коль такие трудности, не знаю, наверное, система полива здесь еще не доработана. Я считаю, это мелочи, и мы, как горожане, в ответ на заботу о нас, должны бы какую-то солидарность проявить. До поливу дерев долучились і діти. Маленькі миколаївці активно допомагали дорослим, переносячи воду у іграшкових відерцях. Ну, это помощь глобальная. Ну, сейчас как бы дождей нет, поэтому такое нужно проводить. Если продолжать дальше, то будут люди присоединяться, если звать дальше продолжать, то это будет все более масштабнее, все будет намного лучше. Всі дерев'я в итоге будуть спасені.
Активісти задоволені результатами акції. Вони планують зробити полив традиційним та збиратися гуртом кожного тижня. Для того, щоб зробити справді добру справу, потрібно небагато. Відро, вода, гарна компанія та бажання змінити світ на краще. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України російсько-окупаційні війська посилили обстріли позиції сил АТО. За минулу добу противник 30 разів відкривав вогонь вздовж усієї лінії розмежування, використовуючи при цьому важке озброєння. Наші військовослужбовці давали відсіч 18 разів. Втрат серед українських бійців немає. Ввечері на Маріупольському напрямку ворог двічі бив з мінометів калібру 82 мм, гранатометів та озброєння БТР по українських опорних пунктах у Водяному. А близько 23-ї години до обстрілів долучилася і 122-мм артилерія противника. Майже у цей же час бойовики застосовували артилерію калібру 122 мм і в районі Лебединського. Крім того, цієї ночі стрілецька зброя противника працювала поблизу Широкіного та Павлополя. На Донецькому напрямку епіцентром вогневого протистояння і далі залишається Авдіївка. І перебуваючи з робочим візитом в районі проведення АТО, міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак привітав десантників однієї з бригад високомобільних десантних військ Збройних сил України з професійним святом. Україна пишається героїзмом, мужністю, стійкістю та професіоналізмом військовослужбовців ВДВ, наголосив міністр оборони України. За його словами, підрозділи ВДВ завжди успішно виконують завдання на усіх найважчих та найризикованіших напрямках. Під час заходу присутні вшанували загиблих героїв-десантників хвилиною мовчання. Кожен солдат і офіцер, який проходить службу, є гордістю і високомобільних десантних військ, і Збройних сил України. І є гордістю для всієї України. З першого дня агресії Російської Федерації проти України десантники були там, де важко. Там, де ніхто не міг справитися з завданням, десантники з тою задачею справлялися. Жодної серйозної військової операції в районі проведення АТО не відбувалося без участі підрозділів ВДВ. Це і бої за Луганські та Донецькі аеропорти, Савур-Могилу та безліч інших. Це стало зразком військового професіоналізму, мужності та героїзму, підкреслив генерал армії України Степан Полторак. Глава оборонного відомства вручив десантникам нагороди та цінні подарунки. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Блакитні берети, смугасті тільняшки, пісні про війну у Миколаєві на Нижньому БАМі. Надвечір організували концерт з нагоди 25-ї річниці створення високомобільних десантних військ України. До святкування долучилась і наша знімальна група. Девізом високомобільних десантних військ є слова «Ніхто, крім нас». Мужність і силу духу крилатих піхотинців оспівують у піснях. Ніхто, крім нас. За ВДВ! Слава! Слава! Купання у фонтані, погроми та безлад – усе це стереотип, вважає старший солдат 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Валентин Тимофіїв. Чоловіку 26 років, 22 пішов служити за контрактом. Розповідає, пліч-о-пліч зі своїми побратимами пройшли найгарячіші точки в зоні АТО, тому знає, яким повинен бути справжній десант. Справжній десант, в першу чергу, повинен бути хоробрим, простим, відкритим і завжди бути готовим підставити своє плече заради своїх побратимів. У нас підрозділи якраз такі були в залі. Ну, тобто хлопці, які, ну, на яких я міг довіритись, які могли на мене довіритись. Почався захід традиційно. Зі сцени пролунав гімн України. Бійці, поклавши руку на серце, підспівували виконавці – бойовому волонтеру Христині Панасюк. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття. Ініціатор концерту – кіборг Володимир Семишкін. Чоловік не тільки зібрав на сцені знаних миколаївських музикантів, а й сам виконав відомі композиції. Таким чином хотів привітати та висловити повагу бойовим побратимам. Так вийшло, що цільова аудиторія нашої групи – це або військовослужбовці, або люди причасні, там волонтери, матері, жони, які це все розуміють, яким все близько. І ти в пісні на сцені виплескуєш якусь свою емоцію, публіка це чувствує,
проникается и обратно дает эту эмоцию тебе. Особливим гостем заходу став народний артист України Олексій Горбунов. Цього ж дня у чоловіка був запланований концерт в Одесі, проте не знехтував нагодою привітати миколаївських десантників. У нашому місті чоловік виступає втретє. Ми завжди їдемо к настоящим мужчинам, їдемо з великим удовольствием сыграть. Тим більше всі пісні і парні поють. То, що пели ми, це пісні для настоящих мужчин, які актуальні сьогодні, мабуть, так же, як і в прошлое время. Я все к дому тянулся, и хотя горячился, воевал делово. Світлана Кльосова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про ще один концерт, який відбувся в Миколаївському художньому російському драматичному театрі. Він відбувся у Літньому дворику. Про різноманітність музичного виконання знають наші кореспонденти. Миколаївська філармонія вкотре презентувала концерт для усіх любителів не лише класичної музики. На літньому майданчику знову зібралися поціновувачі культурного відпочинку. Цього разу вони мали змогу споглядати виступи від акустичного квартету «Акварель». Сьогодні дуже цікавий колектив. Це спільний проєкт найкращих музикантів міста. І сьогоднішня програма буде зібрана з найпопулярніших мелодій сучасних, класичних та джазових, які музиканти заміксують у дуже смачний коктейль. Я чекаю від нього каких-то і неочікуваних ярких виступлень, сюрпризів, і, звісно, музики хорошої, красивої, яркої, інтересної, нестандартної. Володимир Василенко – це все-таки один із найбільших асів у нас. И как музыкант, и как организатор музыкальной жизни нашего города. Я очень люблю этого музыканта. Тут лунала різна музика в сучасній інтерпретації, адже основна мета концерту – створити комфорт та приємну атмосферу для усіх присутніх. В програмі задіяні пісні з репертуару гурту «Beatles», «Queen». Те, що молоді і сучасному слухачу достатньо відомо. Але концепція концерту такова, це, так би мовити, акустичний квартет, акустичний концерт. В якому сенсі? То, що інструменти задіяні, збільше акустична гітара, кахон, контрабас, баян, сопілка, саксофон. На цьому концерті до чоловічого квартету «Акварель», який налічує 4 виконавця різножанрової музики, приєдналися і запрошені гості – Юрій Руль та Олег Куріний з музичними інструментами, саксофоном та сопілкою. Вони виконували класичні джазові рок, а також поп-композиції. Ми просто любимо грати прекрасну, хорошу музику для себе і хочемо порадувати наших слухачів. Сьогодні з нами грає Євген Добровольський, він з нами дебютує сьогодні, молодий. Наш музикант миколаївський теж. Це буде переважно інструментальна музика в хорошому виконанні, в нашому представленні, скажімо так, як ми собі уявляємо це все. На музичному святі виконавці гурту представили свої власні обробки відомих пісень, яким понад 200 років. Одна з характерних рис творчого колективу – імпровізаційні моменти у виконанні пісень, адже кожен з учасників є професійним музикантом. Подібні концерти на літньому майданчику Миколаївського художнього російського драматичного театру відбуваються щосереди. Анна Зінченко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, це всі новини на цей час. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І розширений випуск, вечірній випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 19:00, і тоді побачимось.